Усім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це битва прикормок. Ми замішаємо з вами дві різних прикормки. Одна буде досить груба, з великими частинками, з горохом, з кукурудзою, плюс живий компонент. А друга буде більш така легка, глина, земля і прикормка сама у співвідношенні десь 2 до 1 і плюс живий компонент. Поки не почали перегляд, будь ласка, зайдіть у коментарі і напишіть ваші варіанти, хто ж сьогодні переможе. То що, точки дві ми відбили. Різниця між точками плюс-мінус десь метрів 5-8. Одна трішки ближче, друга трішки далі. Загалом це приблизно десь 30-25 метр. Дали ми по 5 годівничок на точку. Зараз швиденько очіпляємо гачок і починаємо ловити. По наживці сьогодні пінка, опариш, черв'як червоний і мотель. Тож маємо все, що нам необхідне. Так, поки я бігав за окулярами, ближня точка вже відгукнулась. Вже там, скоріш за все, сидить рибка. Супер. Оп. Це мінус 2 вудлищ. Є. Ну що, поки що 1-0 на користь тяжкої і грубої прикормки. Так, ближня точка знову відгукнулась. Але різниця ще в тому, що на ближній чиста пінка на гачку, а на дальній мотель з пінкою і чистий мотель був. І це може грати свою роль. Закинув ближню точку, зараз спробую на мотель, а дальню навпаки пробую на пінку. І поки там щось відбувається, п'ємо чай, їмо бутербродик і починаємо ловити. Я поки розкладався, поки мішав прикормку, там мотель мішав, досипав, трішки вимазав своє крісло. Але це далеко не проблема, тому що я маю гарного знайомого, який займається хімчисткою меблів, хімчисткою авто, коври, дивани, що завгодно. І тому без проблем я просто йому дзвоню: алло, Віталік, приїжджай, мені треба почистити крісло. Він приїжджає, привозить все необхідне і крісло буде як нове. Посилання залишу у описі, кому цікаво, звертайтеся. Дивіться, на ближню точку пробую зараз ті самі наживки, що пробував на дальню. Тобто чистий мотель і мотель з пінкою. Поки що хвилин, мабуть, 3 пройшло вже на мотель і пінку, і є тиша. Тобто, можливо, питання тут уже не в точці, а саме у наживці. Хоча на дальню точку я вдівав зараз чисту пінку, з різними кольорами і з різною кількістю, і відгуків не було.
Там, можливо, був один такий маленький тичок, але може здалося просто. Тому поки що пробуємо на дальніх дистанціях ловити. Якщо одна із точок буде кардинально мовчати, тоді будемо пробувати зміщуватись або на дальню, або на ближню, там, де будуть покльовки. Так. Дальня точка теж відгукнулася. Да, щось є. Я просто переніс тримачку на ногу, на педану, бо, блін, незручно, коли вона тут була. Ого, куди ти йдеш, куди ти йдеш? Давай, щоб ми ще не запуталися з тобою, давай. Стоямбушка. Опа. Так, що, рахунок 2-1. І така от невеличка рибка з дальньої дистанції. Так, поки що кидати так не будемо, бо вода відступила. І тому боюсь, щоб не травмувати рибку. Краще з підсака. На яку наживку відгукнулась дальня точка? Це у нас була одна рожева піночка. Навіть не дві, навіть не три. Тому що дві я чіпляв і покльовки не було. Пробуємо ще раз, щоб підтвердити нашу теорію. Я тільки закинув і одразу покльовка. Ай, мабуть, холоста. Да, холоста. Але те, що була покльовка, це підтвердження того, що теорія з наживкою спрацювала. І виходить, що на одну пінку рибка там бере. Пробуємо ще раз. Я поспішив з тим, щоб підсікати її. Нічого, зараз все буде. На годиннику 7 година тільки. Але тут глибоко. Тут біля 5, біля 6 метрів. І рибка різна є. Лящ, плотва. Плотва, до речі, дуже гарна тут є. Я б насправді ще й плотви половив, не тільки ляща. Покльовка була десь буквально секунд через 20-30 після того, як закинув. Ого, ого. Так, ну що, рахунок 3-1. Поки що ближня точка працює краще, ніж дальня. Я думаю, ще хвилин
15-20. І якщо що, пробуємо дальню точку зміщати ближче. І знову ж таки з різними прикормками. Чотири-1, але точку я вже відбив ближче. Тому зараз будемо пробувати, треба тільки підкормити трішки. Невеличкий. І рибка до водички. Отлично. Добре, що клює. Так, є. Обидві вудки на точці. Що це взагалі за точка і чому я хочу ловити саме там? Це перехід з такої муляки з травою на тверде дно. Причому тверде дно схоже з камінчиками. Так, зараз там на праву вудочку покльовки тільки що були. Ліву треба підтягнути. Ну і будемо пробувати. Будемо пробувати наживки. Нагадую, що у нас тут більш груба прикормка з більшою кількістю великих частинок. А тут у нас така мілкозерниста, можна сказати, і земля з прикормкою. Нечиста прикормка. По кількості живого компоненту там плюс-мінус однаково. Ох, щось таке бойове, класне. Оп, є. Не помиляюся, це у нас 5-1. Бачите, такі лящики один в один йдуть. Усі однакові. Можливо, зміна точки зараз якось повпливає на результативність. А якщо не повпливає, то це означає, що конкретно тут прикормка більш груба, працює краще, ніж наполовину з землею.
Все дуже просто, тому що гачки однакові, довжина повідця однакова. До речі, повідець довжиною 1 метр, а гачки у розмірі 16. Ось для чого варто використовувати якісь сипучі речовини. От у мене у моєму випадку це крахмал, можна кукурудзяну муку. Також є спеціальні речовини для того, щоб розрихлювати мотель. І тобто він з такого прямо склеючогося перетворюється на ось такий розсипчастий. Це рибки буде набагато більше подобатися. Ще покльовки на ліву вудку були. І, до речі, вони були на мотель. Я зараз досипав саму прикормку мотеля кормового. І на гачку теж такий гарний пучок мотеля почепив. Цікаво, чи це якась проходна рибка там була, зачепила просто, чи що воно. Не зрозуміло, бо покльовка прям така гарна була. Але зараз дивлюсь, вудка стоїть. Цікаво, що в польській мові слово вудка означає трішки зовсім кардинально не те, що у нас. Тому що вудка – це водка. Хвилинка цікавої польської мови. Чудово, поки роздівався, рибка на гачку. Голуби мені скоро вже на голову тут будуть залазити. Тихо, тихо, тихо. В іншу сторону. Ах. Шість один, любі друзі. Цікаво, цікаво, наче вже і точку ближче підібрав тут. Але 6-1. Цифри говорять зовсім за інше. Дуже цікаво. Будемо далі пробувати. Нарешті покльовка. Така прям крута була. Качка, йдіть звідси. Не знаю, чи здорова рибка, чи не здорова. Наче ні. Але клювала дуже класно. Ух, як брикається. Тук-тук-тук-тук-тук. Хопа. Є. Чудовенько. Нагадайте рахунок. 6-1. Такий от лящик весь побитий. Видно, не реститься ще. Двічі достаю ліве вудлище. І двічі там обсмоктана пінка. Не пінка, а опариш. Тому вирішив скоротити повідець, тому що я не бачу покльовок. Не розумію чому. Може дуже делікатні покльовки, може через це.
А може через довжину повідця я просто не встигаю їх побачити. Є варіант, що на падінні риба атакує, але було б в руку це відчутно, що вона саме на падінні атакує. Але цього не було. Пробуємо скоротити повідець, і також я підрізав зараз опариша в прикормку. До речі, на праву вудку спрацювала остання риба, це був мотиль з підсадкою пінки. Тут поки що пробуємо на піночку. 2 пінки на гачок. Підрізаний опариш пробочкою в годівничку. Пробуємо на точку трішки більше м'язка давати. Можливо, це дасть свій ефект. Ну і повідець. Як ви бачите, там сантиметрів може 30, не більше, я думаю. Там така покльовка йде, а я вже націлився закидати, то вже закидаємо, а тоді витягуємо. Я спочатку думав, що качка зачепила, але, блін, це точно не качка. Скажіть, що холоста. А, ні. О, я вже перелякався. Думаю, ніфіга собі так клювала і холоста покльовка. Та куди ж ти йдеш під другу удочку? Якісь такі всі невеличкі рибки сьогодні. Не знаю. Здорових прямо немає. Опа. 7-1. Це якийсь розрив, якщо чесно. В одні ворота. Не знаю, що не так. Нарешті відгукнулась. Довго просили ми її. Але по відчуттям там трішки більше рибинка йде, ніж ми на ту удочку ловили. Хоча це може тільки так здається. Ух, давай, піднімаюсь. Ох, яка бойова. Ні, тільки так здається. Куди пішла? Добре. 8-2. Такий от невеличкий лящик. Не в сухую, вже добре. Але якось поки що різниця дуже велика. А з 6 рибин різниці. Так, з півгодинки сидимо без риби. Пробуємо експериментувати. Я ліву вудку знову повернув на дальню точку, тому що тут поблизу риби немає. Не можу я її взяти, щоб я не намагався вдіти на гачок. Не виходить.
Тому зараз спробуємо ще з дальньої точки. Спробуємо зараз ще трішки з наживками, з додаванням живого компоненту до прикормки. Потім ще довжину повідця, гачки. Коротше, експериментуємо. Добре, що сонечко повернулося і зараз у нас все в тіні, не так жарко. Я б сказав, навіть дуже приємно зараз. Блін, невже зійшла? Та ладно. Ай-яй-яй. А така клювака була. Добре, швидко перенаживляємося і закидаємо ще раз. Я довго камеру поки підключав туди-сюди. І через це так вийшло, що я просто провтикав покльовку. Сам винуватий. Я дав на кожну точку по 3 годівнички корму. До корму додав трішки більше живого компоненту. І от на правому вудлищі була реакція, але я провтикав покльовку, на лівому взагалі нуль. Хоча насправді я розраховував, що краще буде працювати саме прикормка з домішками з землі, а не прикормка з такими з великими частинками. Мої думки такі, що минулого разу, коли ми були на Леклерку, то там, де місце частіше використовується під змагання, і під змагання люди частіше використовують прикормку саме з землею. Тобто не чисту прикормку, а з домішками землі. 1 до 1, 2 до 1. Деякі взагалі використовують тільки землю з живим компонентом. І, можливо, там наша груба така прикормка з великою кількістю великих частинок, вона себе показала погано. Тут же я вирішив поекспериментувати. Добре, риба на гачку. Вирішив поекспериментувати, але тепер ми будемо знати, що сьогодні тут працює. Так само, думаю, треба буде зробити і на Леклерку, взяти 2 різні прикормки і спробувати на 2 різні прикормки ловити. «9-2». Мені здається, тут взагалі без шансів. Я не знаю, що має статися, щоб переплюнути такий рахунок. Такий самий лящик. Хвіст навіть погризаний. На сьогодні будемо завершувати нашу риболовлю. Зловили ми в сумі 10 рибок, якщо не помиляюсь. Хоча рахунок 9-2, то, скоріш за все, 11 навіть. З величезним відривом сьогодні виграла прикормка, та, що була з великою кількістю великої фракції. Там був горох, там була кукуруза, багато опариша, той, що такий топлений. Друга прикормка, на жаль, показала себе з гіршої сторони. Нагадаю, друга прикормка – це була глина земля, десь 2 до 1 з прикормкою. І туди ми додавали прикормочний мотель. Тож, усім дякую за перегляд. Вітаю тих, хто ставив на прикормку саме з грубої фракції. Якщо вам сподобалося, можемо це з вами повторити. Я думаю, якщо це відео набере 50 лайків, то наступного разу ми поїдемо саме, наприклад, на Леклерк, там, де прикормка та, що з землею, може себе показати з кращої сторони. Тож, якщо сподобалось, лайк. Якщо не сподобалось, обов'язково напиши чому. І до нових зустрічей. Пока!